За минулий рік для мене найбільшою подією була перемога Джо Байдена. Вона повернула мені надію на те, що світ може відступити від прірви, до якої він дуже сильно і стрімко наближався. За минулий рік найгірше, напевно, це спостерігати за смертями людей. Причому не тільки найближчих, але й тих далеких. Дуже боляче дивитися на домовини, які везуть просто як якийсь товар в автах. Боляче було колись дивитися на це, коли страждала Італія. Сьогодні так почала страждати Україна. А найкраще за минулий рік, що сталося зі мною, це те, що ми з дружиною живі. Ми лише вдвох живемо, і для нас це дуже важливо, що ми переносимо всі біди разом.